згідно контракту, який у нас був укладений у 2017 році, ми їх передаємо з невеликою доробкою, ми встановлюємо на них систему, так звана туча, це димовий захист. І приціли, і електронне обладнання буде встановлюватися на них пізніше, вже після того, як ми передамо Міністерство оборони ці машини. Саме тому, що це не було передбачено контрактом 2017 року. Тобто ми їх передаємо і потім вже допрацюємо, це вже буде другий кейс, Від того, що вони простояли дуже довго, вони були проблеми з підвізкою, проблеми на деяких машинах були проблеми з двигунами, розукомплектований ЗІП, ну і не було ніякої документації. Тобто це потрібно було усунути, амортизатори відремонтовані, двигуни перевірені, тобто машини відновлені. Не сказати, що вони були в дуже поганому стані, але не в тому стані, який можна передавати Міністерству оборони.